У Гамбурзі розпочався судовий процес над 92-річним колишнім охоронцем концентраційного табору Штутгов. Він у складі військ СС ніс службу з серпня 1944 року до квітня 1945-го. Бруно Дей, якому на той час було 17-18 років, причетний до 5230 вбивств в'язнів, переважно євреїв. Екс-охоронець зізнався прокурорам, що знав про газові камери та бачив тіла, які переносили в крематорії. «Я не знав, чому вони, в'язні, були там. Я знав, що це були євреї, які не чинили ніяких злочинів», – сказав Бруно, додавши, що не був нацистським фанатиком.